чи в полтаму, так? Да? Все просто. Зараз більш детально вже на схемі все покажемо, розповімо. Добре. Пане Кирило, перші враження від цього проєкту ваші приїхали щойно по цій дорозі. Що думаєте? Я розумію, це фактично в пустому полі волки зробили. Ну, швидкими, дійсно, тепло. Ну, дійсно, враження гарні. І ви бачите, що і якість, ну, не така, як багато років до цього будували. Це відповідає тому, як ви бачите. Які враження? Ну, ідеально. Багато водіїв, які їхали через Полтаву, зрадіють ці дорозі, так? Так, теж здається. Нам теж здається, що вони зможуть, якщо вони їм потрібно на цю трасу чи на Київ-Харків, вони зможуть туди в'їжджати. Якщо, звісно, це на Київ-Харків, ну, їм потрібно їхати далі на Харків, ми все одно, поки йде проєктування другої черги входу, все одно цього року буде закінчено славнозвісний відрізок траси Київ-Харків, який проходить через Полтаву, і там усі роки були просто ями. Просто ями прямо посеред дороги. Цього року з державного бюджету держава надала окрему субвенцію саме на цю ділянку, і вона буде добудована, відремонтована капітально. Тобто в серпні, вже в серпні цього року. Фактично цей відрізок, який у Полтаві, не робився, тому що цей відрізок, він належить до міської влади фактично. І тому ми цього року зробили пряму субвенцію державного бюджету для того, щоб на ці гроші можна було швидко зробити відрізок у Полтаві. Його теж доробляє, я думаю, що у серпні він вже відкриється. Це останні хвилини, коли ми можемо так порушувати правила дорожнього руху, стояти тут, так? Що скоро буде тут мчати? Останні хвилини, так. Через декілька хвилин вже почнуть їздити машини, зможуть в'їжджати відрізок у Полтаві через ці об'їзди.